Через поганий стан доріг, скаржаться водії, найчастіше ламається ходова, псуються амортизатори, гнуться диски у колесах. Зима і бездіяльність дорожників дорого обходяться автовласникам, але ті здебільшого обмежуються усними наріканнями й оплачують ремонт із власної кишені. Водії переконані, судитись – марна справа. Проте фахівці стверджують, що потрапивши в яму через незадовільні дороги, водії мають право на матеріальне відшкодування збитків. Звичайно, що компенсації отримують, тому що стягнути з юридичної особи в даному випадку є не так складно. Ну, це теж своєрідна процедура, так само необхідний час. Тобто це не варто розраховувати на те, що це буде за 2 дні, за 5 днів. Це, можливо, затягнеться на півроку, рік, але само по собі такі справи є. Навіть більше того, останні випадки судової практики, я переглядав єдиний державний реєстр, є, що страхові компанії звертаються до відповідних державних органів, що здійснюють нагляд, і, відповідно, стягують кошти, оскільки вони, відповідно, виплачують страхові відшкодування це за регресом. Коли потрапили в аварію через погану дорогу, найперше, що потрібно зробити – викликати ДАІ. Проте, щоб відстояти свої права у суді, цього буде замало, відзначають юристи, і радять збирати докази до приїзду Державтоінспекції. Найперше – заручитись підтримкою свідків, каже Михайло Самуляк. Бувають випадки, коли і працівники ДАІ можуть скласти протокол на самого водія, мовляв, яму можна було об'їхати. Якщо відповідно людина їхала і мала можливість об'їхати дану яму і попала в цю яму, то звичайно, що працівники ДАІ, керуючись пунктом 12.1, 12.3 правил дорожнього руху, мають можливість складати такі протоколи. Звичайно, вони не часто складають такі протоколи, але вони таке право також мають. Тобто, звичайно, що тут повинна бути сукупність факторів, що яму неможливо було об'їхати чи її не було видно. Не будуть зайвими у суді фотокартки аварії. Бажано зробити якнайбільше знімків. Якщо дорожньо-транспортної пригоди не трапилось, але через погану дорогу автовласник таки пошкодив машину, він також може подати до суду. Якщо були пошкоджені транспортні засоби внаслідок поганого дорожнього покриття, і це дорожнє покриття, ну, тобто водій їхав помало, він вже намагався об'їхати, але не вийшло йому об'їхати. Звичайно, що в такому випадку потрібно фіксувати ці всі випадки і звертатися до суду для того, щоб відстояти своє порушене право. Згідно із законом України про дорожній рух, усі перешкоди на дорогах мають обгороджувати хоча б попереджувальними знаками. Можна тільки уявити собі, каже Михайло Самуляк, що буде, якщо позначити всі ями на українських дорогах.